Далі інформаційний ранок продовжить спорт і В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Доброго ранку, Анастасія. Найкраща нагорода для українських клубів – це, звичайно, перемога і вихід в груповий раунд Ліги Європи. З чим ми вас всіх і вітаємо. Три українські клуби пробилися до групового раунду футбольної Ліги Європи. Тож, якщо не зважати на непорозуміння у вигляді раннього вильоту Донецького Металурга та дискваліфікації Металіста, Україна буде представлена в Єврокубках своїм найсильнішим складом. Динамо Київ довело випадковість своєї невпевненої перемоги над Актобе в першому матчі. Попри порожні трибуни і дощ, кияни пошматували казахських гостей. У Динамо забували Ленц, Безос, Мбокані, Дея та Гусів. Дніпро також не втратив перевагу здобути в Естонії. На Дніпро-арені Ним Мекалью дістав два м'ячі від Кобахідзе та Зазулі. А от уболівальникам Чорноморця довелося попити валідолу. Одесити, мінімально вигравши вдома в Албанії, поступилися Скандербеу з тим самим рахунком. Все вирішила серія після матчових пенальті, де Чорноморець був трохи влучніше. Виходили, настраювалися на гру, і задача стояла далі виходити. Тому, коли вже счет став 3-0, мабуть, десь чуть в це знання успокоїлися. Це, мабуть, і була ошибка.